Друзі, вітаю! Вітаю! Знову зустрічаємося з вами, як ми це робимо щоп'ятниці. І нагадаю, що сьогодні у нас не зовсім звичайний випуск. Зазвичай я говорю про те, що відбувається протягом тижня, але останні два випуски вирішила присвятити всьому тому, що відбувалося за 8 років. Нагадаю, минулого тижня я почала святкувати восьмириччя Рагулів. І всі ці 8 років я збираю вершки упоротості, так би мовити, якісь каркуломніші приклади рагульства, які зустрічаються у нашій країні, ну і іноді у сусідніх теж так загрібаю. І минулого тижня, я думаю, що ви пам'ятаєте цей ефір, його подивилося дуже багато людей, прокоментували. Я ще не встигла прочитати всі коментарі, тому що ви там накоментували 1500 коментів. Дуже вам всім вдячна, дуже весело мені було з вами спілкуватися минулого разу. І сьогодні, ну, продовжимо в тому ж дусі. Єдине, що можу сказати, що починаючи з 2014 року, вони виправляли, я буду правильно тепер говорити, з 2014 року не так все весело, але 2013 рік, він був, мені здається, найвдалішим в історії Рагулів, в історії мого блогу, в історії того фактажу, яким я наповнювала цей сайт, тому що тоді це було невтримний потік свідомості всіх цих персонажів. Це був розквіт такого рагульства, якого, в принципі, до цього і після цього я не бачила. Це дуже помітно, особливо, коли читаєш всі 8 років підряд і бачиш весь пласт інформації. Почнемо з відео, як завжди. У 2013 році головною зіркою Рагулів став Сергій Пастух. Тому що, давайте дивитися. Я весна фешн-блог, і моя біблія вок, я твій гуру моди, це мій перший урок. Ми завжди з тобою, гуру моди, пастух, ти не зможеш закрити ні очей, ані вух. І ти хочеш віддати комусь мільйон, щоби просто дістати мій телефон. Спостерігай за мною, ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм. Спостерігай за мною, ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм. Завжди з нами був наш гуру Пастух, і ми не могли закрити ні очей, ні вух. Ми бачили його, він був неймовірно плодовитим у 2013 році. І, можливо, дійсно події трагічні, які відбулися в нашій країні після цього, його трошки зупинили. Можливо, якісь інші причини, але у 2013-му він випускав кліп за кліпом і був героєм на всіх фронтах. Він там співає «Я буду твоїм героєм». Так от він був героєм не тільки шоу-бізнесу, не тільки фешену, він був героєм-коханцем, тому що у 2013 році він анонсував весілля з Каріною Барбі. Якщо ви не в курсі, хто то це російська якась креатура, яка імітує себе Барбі, а виглядає як така Барбі, але дуже бракована на циганську ринку продається. Ось ви можете побачити, в принципі, як вона вибудовує свій імідж, на чому він будується. І от Сергій Пастух знайшов собі. Я думаю, що коли він побачив Каріну, він зрозумів, що більше йому ніхто не підійде настільки сильно, як підійде Каріночка. І вони навіть певним часом смалили тандемом, записали навіть разом хіт на двох, але я не буду вам цей хіт ставити, тому що Сергія Пастуха чути – це одна справа, а Сергія Пастуха і Каріну Барбі чути одночасно – це інша справа. Не хочу, щоб у вас кров з вух потекла уже на початку ефіру. Єдине, що все-таки інший кліп, другий, і все, на цьому закінчимо з Пастухом, я поставлю, тому що це теж дует, і він не менш гарячий. Якщо ви не бачили, як танцюють діти в дитячому садочку, то от танцюють так, як Сергій Пастух і його, не побоюся цього слова, продюсер. Так, це продюсер Сергія Пастуха. Я можу сказати, на якомусь етапі Рагулі хотіли навіть взяти інтерв'ю Сергія Пастуха. І я навіть говорила по телефону з цим продюсером. Я його набрала,
2013 чи 2012 роках і намагалася домовитися про інтерв'ю. Наша розмова закінчилась на тому етапі, що Рагулям запропонували $500 заплатити для того, щоб мати честь поговорити з Сергієм Пастухом. І, ну, я відмовилася від цієї насолоди. Але я можу сказати, що продюсер Пастуха, він перша людина, яка взагалі не вміла формулювати речення і складати думки в конструкції з більше, ніж з двох слів. Він настільки тупий, що, ну, в принципі, це видно з самого відео, тому що, мені здається, у нього погляд такий завмерлий, що якщо йому посвітити ліхтариком перед очима, то, ну, точніше, в ухо, то ліхтарик буде світити з очей. І ще один нюанс. Дуже часто цей продюсер у своєму інстаграмі пише, що він власник Рагулів. Ти не власник Рагулів, ти представник Рагулів. Це дві великі різниці. Тому перестань писати, тому що рано чи пізно, ну, щось з тобою, там, одним словом, перестань. Так, далі. 2014 рік. Я хочу відзначити ще однією зіркою, тому що в той момент, коли Сергій Пастух розквітав і заполонював весь наш шоу-бізнесовий простір, інша зірка сказала, що вона нарешті їде з України. І сказала це досить цинічно. І найцинічніше в цьому це було те, що, зрештою, він так і не поїхав. І фігурує у нас тут час від часу на всяких афішах. Давайте подивимось то це. Скоро я отсюда уезжаю, этим счастлив и горжусь этим, что я покидаю таки родную Украину. Больше здесь делать нечего, дорогие друзья. Мне здесь не было 20 лет и опять не будет 25. Володимире Гришко, чому ви не поїхали з України? Чому ви продовжуєте їздити десь там і в затрапезних містах виступати з концертами? Володимир Гришко після цієї заяви не один раз виступав з концертами. Він навіть брав участь, точніше його, ну, я пізніше вам покажу, де він ще вигулькував, але, наскільки я бачу, він не поїхав. І взагалі, навіщо ти, якщо ти ставишся до своєї країни так, як ти ставишся, говориш з таким цинізмом і апломбом? Що ти тут взагалі робиш? Навіщо тобі виправдовуватися перед цими людьми чи говорити їм такі речі? Взяв і чемодан, вокзал, де там тебе приймають. Але, очевидно, не скрізь приймає, тому що Володимира Гришка я бачу періодично у різних затрапезних шоу і намаганні зробити бабла з українців, де йому ділять було нічого. З іншого боку, тема міграції у 2013 році, вона звучала не один раз. І сьогодні дуже буде, знову ж таки, політично забарвлених сюжетів, тому що я можу сказати, що ті люди, які вважають, що Рагулі – це про моду, про смішні сукні, про шоу-бізнес і про світську хроніку – це не так. Я перечитала всі Рагулі. Так от, 40% всього було написано про політику та навколо політичний бомонд. І як про них було написати? Якщо, зараз я прочитаю, керівник управління благоустрою комунального обслуговування Донецької міськради Константин Савінов у 2013 році записав пісню привітання разом з своїм сином і навіщось це запостив в інтернет. Пісня виглядає так. Я уїду жити в Лондон. Я уеду жить в Лондон, я уеду туда, где большая вода, может быть навсегда. Я уеду жить в Лондон, мне до Донецку не снится, но проблема одна в направлении том, из Донецка никогда не идут поезда. Я уеду жить в Лондон. Я абсолютно розумію людей, які записують такі відео для власного користання. Як я абсолютно розумію людей, які проводять порновечірки для того, щоб отримати задоволення, і більше, щоб в цьому ніхто не брав участь. Але навіщо, якщо ви вже знімаєте труси, то викладати це в інтернет і показувати всім іншим свою недолугість і неадекватність. Ну, от вони заспівали, уїду в жить Лондон. Я не знаю, поїхали вони чи не поїхали, незважаючи на те, що не йдуть з Донецька туди потяги. Я знаю, що цю пісню він переспівав у Тімоті, взяв. Ну, от, власне, не знаю, не цікавилася подальшою історією цього Костянтина Савінова, але от така от творчість була у 2013 році. Ще можу сказати, що Рагулі були переповнені політичною інформацією, тому що люди настільки глибоко, деякі персонажі, і зараз ви їх побачите, настільки глибоко засовували язики в дупи наших чільників держави, що важко було пройти повз такі приклади. І я от зараз вам декілька наведу, тому що ви, мабуть, уже забули, але
культ Януковича в 2013 році розрісся до якихось максимальних величин. По-перше, були книжки про Януковича, і от ви зараз побачите цю обкладинку. Я зараз вам зачитаю просто одну з цитат. Ну, сьогодні Федорович превзошел сам себя. Такой человек остановить его невозможно. Столько лет с ним знаком и не перестаю удивляться. Интеллигент высшей пробы, доктор наук, не может вот так плечом к плечу со всеми. Он идет в загон сам, не подъезжает. Ну, и тут далі дуже багато всяких діалогів там про Михайло Добкін заварив чашечку крепкого кофе і випив, почувствовав душевне рівновесі, і мислі стали просвітленими. Впереді необычний трудовий день. Іменно сьогодні в Харкові состоїться встреча президентів України і Росії. І таким... Я не можу підібрати цензурну лексику для того, таким от стилем написана вся книжка. Але ця книжка – це не єдиний зразок поклоніння нашому венценосному Віктору Федоровичу. Наприклад, Януковича теж малювали. Причому ви зараз побачите портрет, який не очікували. Так, це Янукович. І я попрошу режисера не забирати картинку для того, щоб ви прочитали, дивилися на картинку і слухали мій комент, який... Художниця на повному серйозі доклала до цієї картини. Отже, значить, кожна картина Бакуменка, ребус, портрет президента – не исключение. Це президент, насправді. Парламент здесь изображен в виде чайника, где под куполом крышкой кипят страсти. В руках Витя Янукович держит волшебный шар с изображением святого Владимира. Хрупкий стеклянный шар, по всей видимости, Украина. Сзади него булава, символ президентства, а на веревочке висят детские игрушки, вертолет и домик, которые присутствуют в жизни президента. Все зверюшки – это конкретные люди, которые играли какую-то роль в жизни президента. А подарки под елочкой – пчелка, и под ней коробочка с сердечками – тоже символы, обозначающие известных персонажей. Запам'ятайте цю художницю, це Ніколіна Бакуменко. І вона про багатьох наших видатних особистостей, або тих, хто з сусіднього зарубіжжя, ну, Путіна з Медведєвим теж малювала. І я гадаю, що якщо ви зайдете на її сайт, якщо він це ще існує, і почитаєте описи до кожної картини, то ваш день пройде недарма. У вас буде порція чудового, прекрасного сміху з цього приводу, тому що більшого маразму, ніж хрустальний стекляний шар, по всій відомості, України в руках Януковича, я не бачила. Хоча, можливо, вона тут навіть була якоюсь провидицею. Далі, були ще яйця імені Януковича. І не ті, які в нього кидали. Це в Слов'янську. Слов'янськ писанковий. Неля Штепа сьогодні ще теж буде. Я вам про неї нагадаю. Вона хоч зараз сидить за гратами, але... Є привід про неї згадати. Також у Януковича був герб. І герб, він, ну, в ньому дуже зі смаком все поєднано. У нього тут і пальмове листя, і колоски одним словом. Читаю. Чоловік зображає на своєму щиті стільки золота, який зображає на своєму щиті стільки золота, стремиться до благородства поступків. А девіз супераба означає «все преодолею». Многі деталі, в частності роза, взаємствовані з Донецького герба, являються знаками губернаторської власті. А другие символы, два колоска, богатство и достаток, пальмовые ветви, победа, а значок Мерседеса в руках кентавра – подтверждение водительских способностей. От такий от маразм, такий маразм був у 2013 році. Це ще не все. Зараз я вам ще один приклад наведу. Про Людмилу Янукович навіть складали вірші. І, ну, я не думаю, що вам захочеться читати цей вірш, але ми можемо два перших рядки процитувати. «Недаром в її жилах княжеська кров, об этом говорят повадки її стать». Ну, я не знаю, після її виступу про наколоті апельсини, про яку княжеську кров можна казати, у мене, я... Не можу знайти навіть ніякої думки з цього приводу, але хочу завершити свій монолог і ці картинки. Я хочу вам показати ще одне відео, тому що іноді Віктору Федоровичу засовували язика так глибоко, причому в такому прямому ефірі, що він навіть сам, не очікуючи, сидів, посміхався і не знав, як на це реагувати. Дивимось. І ось минулого року наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота. Кожного дня приходили на цей будівничий майданчик наш колишній губернатор Сергій Ларін і теперішній Андрій Ніколаєнко. І ось настав день, коли ми вийшли на сцену і глянули у залиту золотим сяйвом сцену. Ви знаєте, дуже важко описати ті почуття, які ми відчували.
тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте. Тільки сльози потоками лються з моїх очей, коли я переглядаю це відео. Цей рівень пафосу зашкалюючого неможливо перекрити нічим, тому я так, коли планувала цей сценарій, думаю, так, треба вас збити. Я вирішила, що після такого пафосу треба зробити вам боляче. І от я прямо зараз роблю вам боляче. Ну, мені здається, що дійсно боляче. Я дивилася на це відео, і мені так страшно було, ніби це я зараз сама свої ноги зламаю, не ця бідна дівчина. Але краса потребує жертв. І весь 2013 рік був про це нагадуванням. Тому що, ну, по-перше, краса дійсно постійно вимагала. Світське життя вирувало. В Україну прийшов навіть журнал Vogue. Але він був, ну, я не знаю навіть, чим він відрізнявся від російського, тому що української мови там не було, але в першому випуску вони намагалися зробити таку, ну, типу, закос під українськість. Я не знаю, вони б ще Бората запросили. Якщо Борат, він звідки? З Молдавії. Якщо в Молдаві будуть випускати молдавський блог, Vogue, точніше, то я думаю, що у них буде теж фотосесія з Боратами. Я не знаю, як можна було зробити таку шароварну фотосесію. Vogue зайшов на український ринок і зразу стало... З'явилося у багатьох людей почуття відповідальності. Деякі почали робити... А, до речі, хочу сказати декілька слів. Дуже багато журналів, видань, вони приходили на український ринок і відмовлялися від української мови, тому що українська мова не продається. І україномовний контент не популярний. Ну, я не знаю. Я от 8 років роблю Рагулі. Спочатку суржиком робила, тепер українською мовою. Можу сказати, що контент, як контент, дуже багато людей його сприймають, тому не бійтеся робити якісний продукт, і вас будуть читати, незалежно від того, якою мовою ви пишете. Так от, прийшов український Vogue, йому всі зразу почали намагатися відповідати, і почали з'являтися все більше і більше різних тижнів моди, наприклад, львівська мода. Ось такий от приклад, ви знаєте, сміття у Львові було проблемно не тільки в цьому році, але й ще в 2013-му. Взагалі почало з'являтися дуже багато різних регіональних маленьких тижнів моди у великих та маленьких містах. І от, наприклад, я пам'ятаю прекрасний показ «Барви Поділля». Я так дивилася на «Барви Поділля» і не могла зрозуміти, чи то там вже легалізували ЛСД, чи що з ними відбувається, що політ фантазії дизайнерів був настільки потужним. Але якщо вже говорити про моду, про яку писала у 2013 році, то, звичайно ж, найдужче хочеться згадати дизайнера Костянтина Пономарьова, і він живе за принципом, для того, щоб придумувати шмутки, много ума не надо, достатньо таланта. Ну, от ви, наприклад, можете детально подивитися на декілька його моделей. Я так розумію, що дійсно мозок тут не був задіяний у тому, що і взагалі у нього якась травма з трусами. Якщо ви думаєте, що він тільки оголених людей робить, ні, він шиє одяг, більш прикриваючи тіло, але краще від цього зовсім не стає. І тут я хочу прочитати вам один із описів його колег. Колекція Machu Picchu або Антуаря Бандерас Альмодовара. Я рисував и мурлыкал себе под нос игрушечно-плюшевое на слух название затерянного в джунглях города инков. И мантра переродилась. Из Machu Picchu получилось Machu Picchu. Так внезапно я то, що я задумав, обрело названня картинки Мачо. Ну, ви бачили ці картинки, мені здається, що з Мачо це не має жодного нічого спільного. І от ви пам'ятаєте цей образ у трусах? Точніше, один із них, він взагалі був без трусів, з мішечком. Яйця в мішечок. Оригінальний костюм, нічого не можу сказати. Але навіть колекцію цього Пономарьова вдалося перекрити перформером, не побоюся цього слова, з Івано-Франківська. І зараз ви побачите виступ у динаміці. Приготуйтеся, тому що, ну, можливо, ви все-таки не готові будете це побачити. Дивимося показ у Івано-Франківську. You want me, you love me, you
fuck. В той момент, коли він впав, я думала, що він дійсно щось там впав, і він вже більше не підніметься. Я навіть трошки за нього переживала, але виявляється, це така фігура танцю. І не можу це враження візуально вам більше нічим перекрити. Насправді я бачила, що на Рогулях був пост, який міг би це перекрити. Це Левко Дурко, Віктор Павлік і Павло Зібров. Вони в 2013 році виконали Gangnam Style. Але я не знайшла відеозапису, тому що його видалили. І от можете повірити мені на слово, вони дійсно співали Gangnam Style і танцювали, і рухалися якось при цьому. Ну, тобто, ви уявляєте, це був такий залп потужний, що це відео можна було б використовувати як зброю масового знищення. Але ні, його видалили. Якщо у когось є це відео, надішліть мені, буду дуже вдячна, тому що ну, Україна має пам'ятати своїх героїв. З іншого боку, на випадки, коли треба одне страхітливе враження перекривати з іншим страхітливим враженням, у нас завжди є Михмих Поплавський. І в 2013 році і це відео, яке ми зараз побачите, я вам уже про нього нагадувала декілька випусків тому, але не втомлюся повторювати, тому що воно просто прекрасне. Воно десь 6-го року, здається, чи щось таке випуску. Але я згадала про нього в 2013-му, тому що в той момент якраз дуже сильно вирували пристрасті навколо комісії з питань моралі. І водночас я тут знайшла це відео і подумала, ого, прекрасно, а як же ж комісія з питань моралі нормально ставиться до того, що отаке показували по телевізору, і це дійсно показували, при тому на найконсервативнішому з українських каналів, першому національному. Це був прорив. Так, хочеться ласки. Хочеться ласки. Плюс еротичних думок. Михмих, здається, ледь там не впав від переднапруження. Я не поставила вам все відео, просто поставила найбільш ефектний момент. Ви уявляєте, це показували по першому національному. Це ж не монтаж, не фотошоп, а абсолютно правдивий запис. При тому, що вони настільки відверто це показували. Ви кажете, що у нас... Ви кажете, я сама тільки вже сказала, що це консервативний канал. Можливо, він і настільки консервативний. Могли б, до речі, якось зрубати бабло, відкрити рубрику «Порнхаб». І назвати її перший національний, там викладати відео, могли б якось капіталізувати. Одним словом, Михмих там, здається, ледь не зумлів на сцені, поки співав, бо ця гола жінка і крутилася, і вертілася, і лягала, і ставала у місточок. І все це біля Михмиха Поплавського, а він навіть рота не міг відкривати під фонограму, у нього не виходило, і підтік, і, ну, одним словом, не знаю, навіщо він взагалі це робить, хто придумав такий перформанс, він придумав, хто це допустив до показу на телебаченні. На телебачення ж, особливо перший національний, дивляться діти. Можливо, просто все пояснюється любов'ю, тому що Михмих був приречений на любов, і він не втомлювався це повторювати. От, приречений на любов. Я тут дивлюся, у мене чомусь трошки гальмує відеозапис. Я така думаю, боже, вже щось перервалося. Ну, якщо мені нічого не каже режисер, то, значить, не перервалося. І, ну, ви послухали Михмиха Поплавського, і якщо ви думаєте, що він погано співає, то можу сказати, що, ну, ми хоча б уже звикли до нього, а в 2013 році співали всі підряд і дуже багато разів. І от, наприклад, навіть податкова міліція співала, і співала вона, ну, не дуже добре. Покажу вам. Податкова міліція має забезпечити невідворотність настання визначеної законом відповідальності у разі порушення податкового законодавства. Податкова міліція – це закон і справедливість. Податкова міліція – це порядність і сміливість. Це дотримання права. Податкова міліція. Це захист держави.
Йо, це захист держави. До речі, реформа, яка у нас міліцію перетворила на поліцію, теж почалася у 2013 році, незважаючи на те, що ще якийсь час наша міліція записувала теж. Ви уявляєте, наскільки була популярною творчість оця така трешова, коли податкова міліція записувала свій відеоролик зі своїми співами, а просто міліція записувала свій відеоролик, і його теж пропоную подивитися. 102 і патруль міліцейських путів. 102 – это значит помочь и спасти. 102 – это значит отступит беда. 102, 102, 102. 102 – это значит наступит беда? Я правильно почула? Тому що я якось не звернула увагу, можливо, ви звернули увагу. Ну, мені здається, що не найкраща промоція поліції, міліції, чого б там не було. Якщо ми вже заговорили про справедливість і про закон, то я можу сказати, що ще 2013 рік для мене відзначився тим, що тьолочки вирішили, що їм недостатньо бути просто It Girls там, чи, я не знаю, якимись співачками. Вони вирішили штурмувати вершини, які серйозніші. Наприклад, у нас з'явилися прокурори з... Ну, я не можу похизуватися тим, що є у цих прокурорів. От телеведуча Альона Нельсон, і вона там має три вищих образування, звання молодшого лейтенанта. Вона ще потім називалася прокурором, з'являючись у якихось реаліті-шоу. І я хочу показати вам два, як мінімум, дві вищих освіти у неї, як мінімум, є. Як ви бачите, оця дівчина представлялася, що вона прокурор. Хоча, ну, насправді ми всі розуміємо, що ніякий вона не прокурор. З іншого боку, з'явилася також на горизонті героїня, про яку я написала колись одного разу на Рагулях, і вона стала просто гіперзіркою, суддя Тамара. Я написала про неї, не знаючи, у неї дуже багато відвертих фотознімків, от ви можете побачити один з них, і вона претендувала на те, щоб стати суддею. І після того, як я написала на Рагулях, у неї якось з кар'єрою не дуже все склалося, тому що вона робила ставку не стільки на те, щоб бути суддею, а наскільки на те, щоб себе презентувати в максимально напівоголеному чи оголеному вигляді. І, власне, їй і рекомендували робити кар'єру там, де їй буде комфортніше просто зі своїм зовнішнім виглядом. Я можу сказати, що це не упередження, це не упереджене ставлення, навпаки. Просто у цієї судді мама була суддією, вона її теж пропихала, і це все зв'язки. І, ну, мені здається, що якщо ти вже хочеш йти в суддівство, то ти не викладаєш себе як на прилавок з гарбузами, а просто робиш свою кар'єру і виглядаєш нормально, пристойно. Ну, от суддя Тамара стала зіркою інтернету, і кар'єра її трошечки застопорилася. Хоча, якби вона була професіоналом, то я не думаю, що щось би її могло зупинити. Тим більше вона юрист. Юрист може захищати свої права, абсолютно. Він має знатися на тому, що робить. Але в 2013 році суддів призначали за якимись дивними системами. Далі, що ми ще згадуємо? Раз я вже згадала про прекрасних дам, то хочеться ще про два луки року просто згадати. Один – це Оля Полякова, і я гадаю, що або голуба, ну, якщо він, ви бачите, він притомний, і це, скоріше за все, живий голуб, і він з відкритими очима, то я б дуже боялася, що він мені насре на голову на місці Олі Полякової. Хоча, можливо, якщо у неї такий креатив її голову відвідує, то їй нічого не страшно. А інший образ – це я вперше в житті побачила крокодила, який надяг на себе крокодила. Ну, от. Це та жінка, яка розповідала, що в минулої передачі, я вам нагадувала про це, розповідала, що жоден стиліст не може бути кращим у підбірці для неї одягу, ніж вона сама. Ну, що ми і бачимо. Чохол з крокодила – це надзвичайно прекрасний комплект для неї. Далі, що ще хочеться сказати про цей рік? Ми 4 роки тому назад були дуже наївними. Ми ображалися на росіян за, ну, такі ось якісь дуже... Ми не розуміли, з ким ми маємо справу, і ображалися за дрібниці. Дрібниці порівняно з тим, що ми маємо зараз, але в той момент це здавалося не дрібницею. Хочеться нагадати вам одне відео. Я порубив зелень, як красний комісар жителів української деревні, і готов
Вы почистили мой клинок? Ну, я просто останки жителей стряхиваю. Ага-ха-ха-ха-ха. І я пам'ятаю, коли це шоу вийшло, його випустили в ефір, редактори його не порізали, цей жарт залишили. Всіх так дивувало, боже, як це? Братський народ, вибачте, я розумію, що у більшості з вас виникло бажання закрити цю трансляцію після цих слів. Як же ж вони могли так жартувати про нас? Ну як могли? Так і могли. Вони потім показали свій потенціал наповну. І далі я про деякі приклади цього потенціалу розкажу детальніше. Але поки що ще декілька моментів хочу це показати. Ще з'являлися як гриби якісь абсолютно неадекватні організації, пов'язані з нашими депутатами, наприклад. І чомусь, ну, зараз, якщо депутат щось там не те вдягне або ще щось, ви розумієте, Фейсбук просто виносить і повністю цього депутата кліймять. Ну, я не знаю, результатів поки що ще нікого не посадили, нічого, але принаймні свою порцію точок зору з цього прикладу, з приводу, з будь-якого приводу, з того, як прийшов у Раду, як не прийшов, кнопкодавив чи не кнопкодавив, депутат гарантовано отримає сучасний. 4 роки тому все було важче. Депутати могли організовувати якісь закриті парламентські клуби, в яких не було абсолютно ні сексу, ні сенсу. Сенсу взагалі ніякого не було. І при цьому про це робили сюжети, і вони ще з розумними таблами давали інтерв'ю журналістам і розповідали, що вони у цих парламентських клубах будуть вирішувати якісь надзвичайно важливі питання. І от зверніть увагу, будь ласка, на другу спікерку у цьому сюжеті. Справи там якісь і до глибинних справ часто не доходить. Якраз до цього і є парламентський клуб. Ну і можу сказати, що це презентація нашого клубу для депутатів нової ради. Парламентські клуби, вони якраз є новою політичною, до речі, платформою, де можна поза всякими уподобаннями партійними, зобов'язаннями і так далі, проводити світські раути, по-новому представляти політикум України. От така от Оксана Білозір, це нова політична платформа. Я в горжеці з хвилями красивими на голові прийшла поспілкуватися, випити шампанською, обговорити, як же ж Україна далі буде розвиватися. Слава Богу, про подібні парламентські клуби останні декілька років я не чула. Маю надію, що всі ці совкові і жахливі традиції, вони десь глибоко заховані і більше ніколи не повернуться. Ще хочеться згадати вам з іншого боку політики. Які у нас політики? Тут я ще поки передивлялася всі старі сюжети, я ж хочу вам показати якусь концентрацію всього того, про що я писала. Хочеться згадати про один сюжет, він 2010 року, але відображає досить сильно людей, які намагаються йти в політику, і більш того, я навіть впевнена, що вони мають всі шанси зробити політичну кар'єру у якихось маленьких містечках, тому що, ну, навіть Муму мають шанси зробити політичну кар'єру. І от тут просто відео про те, як вони себе просувають і наскільки маразматично це виглядає збоку. Основними напрямками соціальної політики партії Християнсько-демократичний союз є забезпечення права на безплатну освіту та медицину, розробка і запровадження общини таким чином повинні. Я не можу. Пиздец. Передавай слово мені. Я передаю слово Павлу, я вибачаюся. Оця дівчина, навіщо ти взагалі прийшла в телевізор, навіщо ти прийшла в цей Християнсько-демократичний союз, якщо ти не можеш і в тебе здець? І ти не можеш, ти от вдягла це жабо, і це ж не значить, що ти маєш можливості робити політичну кар'єру в Україні, тільки тому, що тобі хтось сказав, що ти це можеш робити. Якщо ти не можеш сидіти перед камерою і прочитати декілька слів, які говорять про посил твоєї партії, то, ну, ти навіть не віриш в посил своєї партії. Ну, хоча, з іншого боку, про що я говорю? В політику просто йдуть, тому що це можливість дорватися до кормушки. А ті, хто туди приходять, вони знають, як закріпитися там. І використовують всі методи, навіть дітей. Давай.
Цікаво, чи дав дядя Клюєв, чи не дав цим бідним діткам? І взагалі, чи немає тут порушення трудового законодавства, що дітей змушують взагалі на сцені відробляти політичні замовлення, при тому настільки активно зимою на вулиці, це псує голосові зв'язки. Як взагалі можна було це допустити? З іншого боку, дітей використовували не лише в політичній рекламі, їх використовували у різних перформансах, їх вдягали в якісь несамовиті трико, які, ну, я пам'ятаю, це модний показ у Львові, і цих дітей ставили в неприродні пози. Ну, тобто, навіщо з 10-річних дітей ліпити 20-річних дам? Я навіть не буду коментувати, як вони виглядають. Я думаю, що ви абсолютно бачите те, як вони виглядають самі. І тут хочу сказати, що тоді ж стали дуже популярними. Ну, мами, вони не можуть зупинитися на самовити, вони розуміють, що у них вже всі шанси пройшли, тому треба якось компенсувати свої комплекси за рахунок своїх дітей. І вони впихають дітей у ті костюми, які хотіли б самі носити, і віддають на ті танці, які хотіли б самі танцювати. Виглядає це як радість педофіла. Учат в школі. Я вам нагадаю, що був ще такий танець вакінг, який показала в, ну, це вокінг, я так думаю, чи якийсь, якось він там англійською мовою називається, який показала на СТБ. Я вже теж недавно вам про це відео нагадувала, тому не буду показувати. От, власне, дівчатка, які стоять рачки і танцюють. Головний рух – це рух дупою. І дивуються, що журі якось на них несамовито прореагувало. Отже, мами компенсують свої комплекси, вони намагаються своїм дітям дати найкраще. А що вони в їхньому розумінні найкраще? Ну як, що виховати таку дівчинку, яка може і те, і це, і все, і виглядає абсолютно як радість педофіла, незважаючи їм, ну, тобто 5-10 років, із дітей роблять не знамо що. Але при цьому потім ці люди всі розповідають, що от марш рівності в Києві – це просто кодло розпусти, і зараз пройдуть геї і просто всіх розбестять, і всі зразу захочуть стати геями і захочуть одностатево кохатися. Це я все-таки не залишаю ту тему, від якої бомбить у мене. У мене бомбить, тому що насправді мені здається, що це дуже велике, я не знаю, дуже багато людей чомусь думають, що якщо людина просто хоче, щоб не звертали увагу на його орієнтацію, людина хоче мати свободу навіть просто викладати фотографії зі своїм партнером, щоб на нього не тикали пальцем. Ви ж розумієте, що у нас будь-яка гомосексуальна пара, вона викликає реакцію у суспільства, треба потикати пальцем і обговорити, як же ж він так може щось там робити. При тому, що геї, вони не хочуть вибороти собі права цілуватися посеред вулиці і, не дай Бог, трахатися. Ну, не знаю, не можу підібрати слів, тому говорю, як є. Також вони не хочуть собі відбити права на те, щоб, я не знаю, зґвалтувати будь-якого гетеросексуала. Чомусь всі гомофоби вважають, що всі геї дуже хочуть, щоб вони там їх виїбати. Я так не вважаю. І я вважаю, що насправді тут проблема в тому, що суспільство просто сприймає цю категорію людей дуже вороже. А тому що воно, ну, просто не бачу його у повсякденному житті, і здається, що це якась надумана проблема, але насправді все не так. Це не надумана проблема. Наше суспільство, воно наїжачується щоразу, коли говорять про ЛГБТ, я маю на увазі традиційне суспільство, і починає говорити, ну ми ж нормальні, чого ж ми повинні жити з цими ненормальними? Більш того, про ЛГБТ жартують, і всі так сміються з цих жартів, і навіть не думають, що це теж дискримінація. Я вам просто наведу один приклад. Одни Пикадилли, танцоры перцы и так. Когда-то женщин любили,
но что-то пошло не так. Вокруг одни Пикадилли, нас меньше уже, чем вас. Раньше вам лица били, их красите вы сейчас. Ахахахахахаха, який смішний жарт. А чи було б смішно людям, якби ну, вони виклали фотографії зі своєю там дружиною, гетеросексуальна пара зі своєю дитиною, їм почали розповідати, що вони не можуть мати дітей, наприклад, тому що, боже, діти ж на вас подивляться і теж захочуть стати ЛГБТ-активістами, і так далі, і так далі, і так далі. І чомусь в нашому суспільстві взагалі думка про те, що от ти взяв і захотів стати геєм, як тільки ти побачив інших геїв. От ви... Ну, ті, хто гомофобні, я розумію, що моя аудиторія трошки інша, хоча я потім почитаю коменти і, можливо, у мене відкриються очі. Але, ну, ви ж коли бачите гея, вам же ж не хочеться ставати геєм. Ну, от і полиште їх, і все. А вони просто нагадують, для них це ще один спосіб увійти в цей соціум і стати одним із носіїв рівних прав. І я маю надію, що років через 20-30 я вімкну це відео на 40-річчя Рагулів, і тоді суспільство вже переварить цю всю проблему і цей комплекс, і ніхто не буде неадекватно реагувати на ЛГБТ-спільноту. Більш того, я ще потім повернуся до 95-го кварталу з їх смішними дуже жартами, але це трошечки пізніше, тому що, можливо, ви просто не просоціювали ці жарти з собою, але далі я зроблю так, щоб інші жарти 95-го кварталу ви з собою точно просоціювали. Йдемо далі. Отже, ще я в 2013 році відкрила для себе світ корпоративних відео, незважаючи на те, що я вже показала вам міліцейські і податкової міліції відеоролики. Там ще був відеоролик від персонажа, який чомусь продає Данон, незважаючи на те, що йому треба йти співати на радіо Шансон. І от такий відеоролик він зняв з цього приводу. Легко сказать, продайте то, что никому не нужно. То, что пришло из Польши к нам, наверняка фуфло. И эти, как их, йогурты, пиарить еще нужно. Так что торгуйте сами, парни, а нам западло. Вот так говорили фирмачи нам. А в розницу без взятки не войдешь. Но слышалась команда по машинам, и в регіони едеш, продаєш. Як бачите, рік був такий, що всі творили, що хотіли. Можливо, це було якесь перечуття того, що щось насувається на нашу країну, намагалася урвати. Ну, у мене, наприклад, я коли прочитала всі 8 років, таке відчуття якраз і було. У мене таке враження було, що цей процес був невідворотнім, що нація йшла до цього перелому, зламу, в якийсь момент це мало зупинитися, і воно накопичувалося в якихось таких гігантських кількостях, що, ну, щось це мало статися. І от, незважаючи на те, що я тут показую вам дуже багато сумних речей, зараз хочеться показати веселу річ, тому що рік був і поетичним, в тому числі, поетичним і паєточним, блискучим і прекрасним. Вечір на двоих, ізбиток обіцяній, розкален камін від плотських ожиданій, здержувати усталі страсть по етикету, крупними глотками вип'єм жажду ету. Аромата тела, от хмельной надежды, тайные желания, как бреду ты шепчешь. Порнографічно, так? Мені здається, що рубрика «Вечірній порнхаб», вона існувала на Рагулях набагато довше, ніж... Ну, до того, як забагато раніше, до того, як моменту, як я її придумала, вона існувала не тільки на Рагулях і не тільки в рамках постів, як я писала на Рагулях, а навіть і на регіональному телебаченні. Я не знаю, як назвати цю рекламу донецького телебачення інакше, ніж «Вечірній порнхаб». Только свежие новости. И актуальные. Время новостей Донбасса. Мы всегда покажем большее.
Завжди покажуть більше. Я тут бачу, вже починаються такі баталії. Вона ж говорить своє мнення, а я своє. Тобто мені можна говорити своє мнення, а мені ні. Та звичайно, всім можна говорити свою думку. І взагалі, мені здається, що я тому і вийшла, і це зрозуміло всім, очевидно. Якщо не очевидно, то я тому і вийшла для того, щоб ви говорили свою думку і писали свою думку, і ми сперечалися. Всім потрібні казки на ніч, жінка, хоч і колоритна, но на вкус і цвіт. Ну, тут далі пішли коменти. Пишіть свої коменти, я прочитаю і спробую дати відповідь хоча б у тексті, тому що насправді це все діалог. Незважаючи на те, що він максимально мій суб'єктивний. З іншого боку, от ви побачили зразок одного телебачення, я не можу пройти зразок іншого телебачення. Не все телебачення однаково некорисне. Я переконана, що це стьоб, те, що я вам зараз покажу. Але мені здається, що цей стьоб, він настільки підкреслений маразматичністю форми, яка є притаманною для багатьох форматів, подібних на телебаченні і на радіо, що він в нього і віриш, і не віриш водночас. І віриш, що це стьоб, і здається, а може вони це всерйоз, а може стьоб, а може всерйоз. Але я все-таки ставлю, що це стьоб, і дуже вишуканий, і дуже класний. І хотілося, щоб більше з'являлося подібного стьобу. Квентін Тарантіно відзначає ювілей. Американському акторові, режисеру, сценарісту та продюсеру виповнилось 50. Як його вітали у Вінниці? Далі. Приємний, незабутній дарунок вирішили зробити друзі для талановитого режисера, сценариста та актора, володаря золотої статуетки Оскара Квентіна Тарантіно. Квентін народився 27 березня 1963 року, а сьогодні відзначає свій 50-річний ювілей. Свої вітання дорогому імениннику від щирого серця передають друзі та шанувальники творчості. Вони щиро і з радістю хочуть побажати пану Квентіну творчої наснаги та успіхів на життєвій стежині. Творчої наснаги та успіхів на життєвій стежині. Насправді, я б навіть хотіла вести подібне шоу та стати з такими буклями на голові в костюмі жінки з Рахсу, там, знаєте, на доріжки з рушничка і читати такі привітання. Дуже хочемо привітати, бажаємо творчої наснаги і діточок, як у небі зірочок. Взагалі цей от формат, він маразматичний, але для багатьох він звичний, і вони не бачать в цьому нічого рагульського. Тут питають, коли ми будемо на Ютьюбі з Рагулями. Так ми вже є на Ютьюбі, здається, студія 271. Якщо хтось знає вже, або режисерів попрошу, напишіть в коментах, де ми є на Ютьюбі, тому що на Ютубі теж іде пряма трансляція. Зараз ми почнемо на серйозну тему. Я так розумію, що все-таки більшість з вас вімкнулася для того, щоб розважитися. Тому я зараз вам поставлю такий декілька відео про богині. Це розважальні відео. І далі почнеться серйозна тема, тому що почнеться 2013-14 рік. Це огляд всього того, про що я писала на Рагулях, і я почну більш серйозно говорити. Але спочатку мені хочеться вас потішити богинями, хочеться, щоб ви все-таки посміялися, і потім перейти до серйозного. Отже, богиня номер один. Як ти вичислив? Там далі вона співала «Держи мене крепче», але чомусь це обірвалося. От так от. Оце ось був такий відбір в новий склад української «Віагри», яка, не можу визначитися, де вона вже емігрувала все-таки в Росію. От такі от кандидатки йшли, і мені дивно, чому її не взяли. Ну і друга богиня, вона в Україні залишилася, це пані Неля Штепа. Вона мер Слов'янська була. Слов'янська. Вона саме про це так говорить, російською мовою. Я зразу перехожу автоматично на ту мову, якою прочитала інформацію. Отже, мер Слов'янська, жінка у усіх
Ну, я не знаю, якщо описувати українську типову державну жінку, то Неля Штепа просто зразок. Як за виглядом, як за начосами, як за красивими інтер'єрами і любов'ю до багатого оточення, так і за риторикою. Риторика у неї просто чудова. Я вам скажу, я сколько по жизни, ну, меня называли императрица, королева, я сюда пришла, тут только так меня называли, я даже корову завела, свиней завела, чтобы доказать тем, что я такая же, как все, я такая же, как вы, я колхозница, я хорошая такая, но это все было бесполезно, все равно ты осталась императрица, ты осталась миллионерша, королева. Ну, отак от я сказала, що я навіть я колгоспниця, да, але тут все одно мені сказали, що ти королева, ну і я що ж, я буду сперечатися, я королева. І насправді я дивилася 16+, трошечки дивилася 16+, передачу з Нелею Штепою, там вона теж несла абсолютно дурню, не змогла довго послухати, але вона сказала, що вона піде на президентські вибори. Так що от я не знаю, які ще інші будуть кандидати, але ось одного кандидата я вам тільки що представила, вона така ж, як і всі ми, колгоспниця. Тому я прошу за що голосувати. Тепер хочу перейти до серйозної теми. Ну, власне, рагулі, вони існують невідірвано від України. Я живу в Україні, я переймаюся тим, що відбувається з моєю державою, я дуже її люблю. І тому все, що відбувалося з осені 2013 року, наклало на мене дуже великий відбиток. І я навіть не уявляла, наскільки великий відбиток для мене, наскільки... От, я вже почала нервувати, наскільки мені важко було буде перечитувати все те, що я написала в 14-15 роках, тому що писала я тоді мало, відверто, і це був скоріше захист від того всього жаху, який відбувався. Самозахист, сарказм, щоб не плакати, я сміялась, але все-таки було дуже лячно. І почалося все з, ну, хочу нагадати вам одне відео. Серце дрожить. Глаза в слезах, а хочется нам жить без паники. Если мы цветы жизни для вас, мы не хотим лежать у памятника. Трошечки у нас помінялася програма, я хотіла інше відео поставити, але раз його вже показали, то я хочу вам сказати, що це відео було знято у січні 2014 року. Діти Донбаса співали про те, що вони не хочуть війни. В момент, коли відбувалося. Москву пробили. Не те слово. Отак, от вони ходять, тупо лупять людей. Журналісти, журналісти, от зараз ганяються, коротше. О, а тихарі, короче, подлавливають. Эти добивают, вот, ловят и добивают. Ну, власне, для мене це було перше відео, на якому я побачила. Я якраз заради оцих 2 секунд вам і показала це відео, на якому я побачила те, що відбувається. Мене в той момент на Майдані не було, але я зрозуміла, що щось страшне стається з нашою державою. І щось таки зміниться. А можу сказати, що це здавалося багатьом людям. В той же час національне телебачення продовжувало жити в якійсь альтернативній реальності. І головною подією тих днів виявилося було Євробачення. Причому не головне Євробачення, а дитяче Євробачення. У мене навіть є принтскрін сайту Першого національного з цього приводу, де вони всі новини. Ну от, на Вільнюському саміті Україна не підписала угоду про асоціацію, президент щось там вимагає. І далі, учора відбулася головна музична подія, інтерв'ю з учасницею дитячого Євробачення, про нововведення в конкурсі дитячого Євробачення, про організацію дитячого Євробачення. Ну, головна подія, власне, президент вирішив не підписувати угоду про асоціацію, але найголовніша подія – це дитяче Євробачення. І заб'ємо ними ефір. І от, ми почали жити в абсолютному сюрі. Я можу сказати, що це в той період я не писала майже на Рагулі, тому що щоразу, коли ставалося щось, то мені здавалося, що буде абсолютно недоречним гиготіти над якимись потворами.
А потім я вичікувала якийсь час, коли вже можна буде адекватно написати, і це буде адекватно, це не буде виглядати як пощекування, і знову щось ставалося, і знову щось ставалося. І тому я майже не писала на Регулі, тому що мені здавалося, що недоречним буде писати. Я писала тільки у виняткових випадках, як от на прикладі того відео про дітей, що ви подивилися, які співали у січні 2014 року про те, що вони не хочуть війни, хоча про війну ніяку мову взагалі не йшло. І давайте поговоримо про те, що ви знаєте про пропаганду. З іншого боку, я навіть знаю, що багато читачів мені зізнавалися, що вони відписалися від Рагулів на час Майдану, тому що вони не хотіли бачити якісь хіхонькі і хахонькі у постах. І дуже потішилися з того приводу, що я сама не писала. Але іноді на якісь теми неможливо було не писати, тому що ми побачили Межигір'я і раптом всі українські ЗМІ перетворилися на філіал блогу Рагулі. Всі почали писати, викладати якісь фоточки. Я багато фоток не підбирала. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте інтер'єри Межигір'я. От мене, наприклад, зокрема, дуже сильно вразила оця фотографія. Ну, це один із костюмів у шафі Віктора Федоровича. Але і навіть Межигір'я з Віктором Федоровичем, його костюмами, не затмарило того, що показав нам Пшонка. Тому що це не інтер'єри, це і не елементи інтер'єрів, це просто інструмент для завдання глибокої психологічної травми. Притому настільки глибоко, що страшно засинати в одній кімнаті було з цими знімками у комп'ютері. Тобто я написала пост і просто їх повидаляла для того, щоб їх не було в моєму комп'ютері, настільки все страхітливо виглядало. І оце ось Пшонка, який викладений підпис його стразіками, а взагалі жахіття, яке, що людям спадає на думку робити такі подарунки. Ну і тут, звичайно, цей знімок, я пам'ятаю, я прокоментувала тим, що Пшонці настільки не цікаво жити, то йому треба, щоб всесвіт постійно мінявся і грав різними фактурами, і тому його оточує така неймовірна кількість кітчевих речей. У нормальної людини починає від цього боліти голова, у екс-прокурора виникають якісь інші реакції. Ну, ви ж розумієте, що про ці всі штуки ми всі писали шоковано, тому що ми не очікували побачити. Ну, точніше, ми здогадувалися, але коли тобі вже показують весь цей розкош і весь цей маразм, ти якось включає захисні психологічні реакції, починаєш з цього приводу включати сарказм, гумор, сатиру, але все-таки найбільша емоція – це був шок від того, що відбувалося. А потім, після цього всього, після власне Межигір'я, від того ми побачили, як живуть наші можновладці, почався абсолютний триндець. І тут я знову хочу вам сказати про фальстарти, про заготовлене відео і так далі. Якщо ви бачили дітей Донбасу, які це діти Донбасу, до речі, які співали про те, що вони не хочуть війни у січні, то 11 березня, в день, коли тільки-тільки проголосили про те, що буде референдум у Криму, «Спокійної ночі, малиші», російське «Спокійної ночі, малиші» показало такий сюжет. Забрався. Ви в армію? Канареечка. Ты пойдешь в армию? Ну, конечно. Хочу стать настоящим защитником. В армию? Да. А что ты там будешь делать? Буду бегать, прыгать, учиться разным военным вещам. Ой, молодец, Филя. Ну от, ми навіть написали з цього приводу кольку. Кримчанам в Україні важко, Росія їм поможе зараз. Каркуша, Філя і Стіпашка тепер воюють проти нас. І проти нас, як виявилося, воювали не лише вони. Потім з'явився Крим наш. Знову ж таки, нагадаю вам, я роблю такий собі асорті по тому всьому, про що я писала на Рагулях. І, ну, звичайно, не можна назвати цих людей Рагулями, це радше негідники. Але, з іншого боку, знову ж таки, мені здавалося, що ці пости входять в формат мого сайту, і, власне, весь 14-й рік він переважно складався з політичних і навколополітичних новин. Ну, а як, коли твою країну починають розірвати на шматки, як на це не реагувати? Я реагувала на це у своєму блозі. Зокрема, я викладала там якісь абсолютно ідіотичні відео російських депутатів, які співали з приводу того, що Крим нарешті наш. После долгой холодной зимы пробуждается Крым. С первым лучиком солнца мир выходит.
Я б на місці кримчан після таких відео точно не приєднувалася жити в одній країні з тими, хто співає оце. Це якось тлячно і страхітливо, але ну що сталося, то сталося. Зараз ну вони типу там проголосували. Зараз це окупована територія. В той же момент уже виникла Ані Лорак, яка почала закликати до єдності, говорити, що от Україна єдина, але при цьому вона робила абсолютно акцентно. Вона була трошки за єдність, трошки щоб показати так всі свою принаду. Дуже красиво, і треба було обов'язково вдягти якусь таку сукню і стояти, значить, волоси назад і розвивається. Ну зараз ми побачили, яка Ані патріотка. З іншого боку, було дуже багато маразматичних речей. Наприклад, у Донбасі після того, як Порошенко переміг на президентських виборах, провели акцію «Захистимо дітей від Порошенка». І захищали вони дуже оригінальним способом. Отак от дітям не дісталися ці цукерки. В Донецьку таке відбувалося, такий абсолютний шабаш. Чи можливо це коли він просто був кандидатом в президенти? Я просто не пам'ятаю дату, але я пам'ятаю, що цукерки були точно Рошен. Ну а далі був Ан-26, MH17, Іловайськ. Дуже багато всього було. І я емоційною стою, коли я про це згадую, тому що мурашки по шкірі. Це був дуже страшний період для нашої країни. Ми продовжуємо жити в стані війни. Багато хто не здогадується про те, що щодня поранені і загиблі на сході відбуваються, тому що вони живуть в своєму контексті. Але в 2014 році це відчувалося особливо, особливо відчувалося потужно. І тут на цьому хочеться завершити цю серію відео, яку я вам тільки що показала. Хочеться тільки іще нагадати вам про один показ, дитячий показ мод, після якого я зрозуміла, що в принципі нічого, ну, вже не виправити цю ситуацію. Я маю на увазі з тими маленькими звірятками, які живуть у головах нашого сусіда. Тому що в Росії відбувся дитячий модний показ, який виглядав так. Хотів поправити волосся, тут у мене щось таке на голові вже. А це насправді не найгірший момент цього показу. Це я просто показала для того, щоб вам проілюструвати загальну концепцію. Кожна дитина виходила, наставляла пістолет туди-сюди, і вдягнена вона була в костюмі тої чи іншої країни. І зрештою на сцену вийшла Україна. Як це виглядало? Розумієте, а адекватних людей у залі, які дивилися цей показ, не знайшлося. Тобто ніхто не, ну, я не пам'ятаю ніяких скандалів з цим показом, окрім того, що, ну, власне, я написала на регулях про це, імітація дитиною самогубства в костюмі України. Чи притомні це люди робили? Я зрозуміла, що притомності там немає місця уже дуже давно і покинула всю надію. Але з іншого боку, 14-й рік він складався не лише з таких постів, не лише з навколо політичних і болісних, і болючих. В принципі, якщо подивитися, то в деяких сферах життя продовжувало вирувати. Я навіть написала для вас звернення, в якому пояснювала, чому я мовчу, і що останніх днів мені здавалося, що поява будь-яких постів буде виглядати недоречно. Але тим не менш, журнал «Віва» знову взявся за своє і почав проводити конкурс найкрасивіших. І ви бачите, він на найкрасивіших висунув Володимира Гришка, який
рік тому сказав, що він покидає цю країну, тому що тут більше робити нічого. І тут раптом йому вирішили, ну слухайте, тут можна взяти в конкурсі «Краси найкрасивіші». Крім того, крім «Віви найкрасивіше», було дуже багато світських подій, я просто вам про декілька нагадаю, так от дуже-дуже побіжно. По-перше, ну, Одеський кінофестиваль, звичайно, вже відбувся. І там я пам'ятаю, що я виклала таку, ну, він відбувся якраз в найгарячіший момент, і я виклала таку фотографію досить провокативно, але ну, мені так здавалося на той момент. Але фестиваль все одно провели, і провели з таким набором стандартним. Червона доріжка завжди була послідовною і не зраджувала очікуванням, які у мене на неї були. Тому що щоразу це були напівоголені люди, щоразу це були якісь, понабирали всіх, але мінімально, ну, я не знаю, колгоспники, якісь сусідніх господарств, якісь тьолки, чиїсь подружки, чиїсь дружини. Справжніх зірок на червоній доріжці завжди було дуже-дуже мало. І цього року червону доріжку я теж з очікуванням дуже надзвичайним з нетерплячкою чекаю, тому що мені хочеться подивитися, чим же одеський бомонд в цьому році нас шокує. Тому що, як ви пам'ятаєте, минулого року там були просто якісь дні Макдональдса на червоній доріжці в Одеському кінофестивалі. В цьому році я маю надію, що ця традиція продовжиться. Також відбулися у 2014 році була інавгурація президента. І тут я, звичайно, подивилася на ці знімки і зрозуміла, що коли ти відкриваєш ту інавгурацію, ну, перше, всі люди дуже красиві були, да? От, якщо в тебе целюліт на руках, то треба вдягти багато дуже намисту і зробити такі куделі, щоб вони там дуже красиві. Ну, я не знаю, чому не сховати руки, треба якісь прикраси вдягати. Тут же Ірина Бережна, ну, тобто, фактично, це були на манежі все ті ж, і якось ти дивишся на цю інавгурацію президента, хоча, звичайно, ці всі люди, вони складали тодішню Верховну Раду, але, як ми бачимо, що багато з них і в сучасній Верховній Раді залишились, на відміну від Ганни Герман. З Ганною Герман сталася інша перетрубація, ми до неї теж повернемося. Ну, одним словом, одні й ті ж самі. На цьому закінчимо з інавгурацією президента. Ці фігуранти деякі позникали, але на інавгурації вони все ще були присутні. Також відбувалося в Україні відкриття салонів краси. І тут я дізналася про жінку надзвичайної краси, яка, власне, і власниця є цього салону. Уявляєте, от оця ось жінка з намальованими фломастером бровами, вона власниця салону краси і, здається, найкраща реклама. І от я можу сказати, що у неї я прочитала цитату у якомусь із її блогів про те, що люди можуть простити тобі ум, навіть талант, но красоту не можуть простити ніколи. І от абсолютно підпишуюся під кожним словом. Красу точно, я не можу її цю красу пробачити. Також проходили благодійні мийки. У Львові пройшла благодійна мийка на підтримку воїнів АТО. Збирали, ну, виглядало це максимально непристойно. І, ну, здавалося б, благодійний захід на підтримку воїнів АТО. Як його можна споплюжити? Ну, от львів'янки показують, як це можна споплюжити. Більш того, за одну машину, яку вони помили, вони брали аж цілих, при тому машина на литовських номерах, у нас зараз мем це останнім часом з'явився, за одну машину брали аж 80 гривень. Я думаю, що допомогли воїнам просто максимально. При тому, що, ну, ви розумієте, що головна мета була не в тому, щоб помити, а в тому, щоб максимально еротично попозувати. Також проходив фестиваль наречених, а наречених сатани, я так можу подумати. Я подивилася на ці знімки і, знову ж таки, фантазія дівчат, які, ну, вони хочуть вийти заміж, але чи вони вже вийшли заміж, хоча я навіть не знаю, тому що це або дуже відчайдушне бажання вийти заміж, і тому вони намагаються оце таке наліпити з себе, або вони вже вийшли, і їм все одно, і тому вони справляють враження, як хочуть і як можуть. Ну і на голові у однієї був повний такий прекрасний голуб, і це був такий голуб миру, піс. Дав. Завершити 2014, ну ось, піс дав. До речі, до англійської мови. Завершити цей рік хочеться все-таки відео про те, яке продовжить попереднє відео, про те, що я вже полишила всю надію на те, що там маленькі звірятка мають хоча б зародки інтелекту, і я можу підтвердити це ще одним відео, яке показували у розважальній передачі. І те, як це все було зроблено, як це все виглядало, воно дійсно говорить про те, що there is no chance for us. What is this thing
There's no chance for us. It's all decided for us. Так от держава переймається тим, щоб її громадяни вчили англійську мову. І, ну, дарма англійська мова користується латиницею, бачите, крилиця абсолютно нормально працює. От такий от маразм, захотілося розрядити. 2015 рік. Зараз уже залишилося зовсім недовго, зараз у мене вже настрій буде покращуватися, тому що події настільки трагічними вже не були, незважаючи на те, що я все ще усвідомлюю, що ми живемо в Україні, яка перебуває у стані війни, і у нас все ще живе дуже під боком дуже небезпечний ворог, але тим не менш, життя продовжується. Життя продовжується, Рагулі теж стали продовженням 2014-го, стали в 2015-му таким же продовженням. Знову ж таки, дуже було багато розмов з приводу шоу-бізнесу, співаків, які поза політикою, співаків, яким закидали те, що вони їздять до Криму. І от тут, звичайно, пальму першості займає Ірина Білик, яка з'їздила до Криму, і потім, коли її за це відхуєсосили, дала дуже ображене інтерв'ю, але наговорила там стільки дурниць, що з'явився ще один привід її, знову ж таки. Люди немножко впадають в забвіння і в таке настроєння, що самі придумують плохі історії, самі в них вірять. Но мені кажется, що цьому потрібно положити как бы начало, говорити о том, що вернее, начало конца этих всех событий, то давайте украинцы не будут угнетать и убивать морально украинцев. Самое лучшее было бы собраться украинским, российским артистам, позвать Путина и Порошенко вот так, чтобы за руки взялись, ну, я думаю, и помирились. Хватит умирать за нынешней и убивать ситуации. Наших мальчиков. Да. Сенечкин в цей момент такий аж... позвать Путіна і Порошенка, щоб вони взялись за руки. Все-таки не можна вживати наркотики, мені здається, тому що вони впливають на розумові здібності. Чи що це, я не знаю, що це вплинуло, але мені здається, що іноді краще мовчати і не давати ніяких інтерв'ю. Тим більше, що в 2015 році тема Криму ще була дуже-дуже активною. Ну, він зараз, ну як... не настільки активно згадують, не настільки активно моніторять те, що у них там сезон провалюється і так далі. А раніше навіть Артемій Лебедєв зробив логотип Криму і зробив його. Я вперше побачила, як виглядає на логотипі Бурління Говн. Він, власне, його і зробив. І тут я можу сказати, що у Криму тоді відбувалося не просто Бурління Говн. У них там захиталася земна вісь у Криму, у Коктебелі. У Коктебелі, ну ви зараз дуже багато нового дізнаєтеся про Коктебель, не можу не показати вам це відео. Ми при Україні отвоювали наш заповідник. Отвоювали. Ви розумієте, і учені виходили. Скільки ми виходили, і самі ми виходили. Да. Іностранці приїжджали. Іностранці. Нас ще б чуть-чуть і включили б в ЮНЕСКО. ЮНЕСКО б нас охороняло, як чудо, чудо всієї землі матері. Ви знаєте, що тут проходить ось землі? Ви знаєте, що тут пуп землі, 45-я паралель? Ви тільки троньте і всій землі, а Криму так уж точно конец. Ви включите свої мозги, мудрість включите хоч какую-то, якщо вона у вас осталась. Отже, якщо ви не знали, де знаходиться пуп землі, тепер ви знаєте, в Коктебелі. От, я не знаю, що у них там, внесли їх в ЮНЕСКО за останні 2 роки чи не внесли, але цьому відео 2 роки, нагадаю. Тому що ми дивимося асорті всього того, про що я писала за 8 років. І якщо перший випуск, він був виключно про хіхоньки та хахоньки, другий випуск, він такий більш сумний, тому що, ну, власне, події накладають відбиток. З іншого боку, ось землі, вісь землі, вона тряслася не лише в Коктебелі, вона тряслася навіть у Луцьку, тому що Україна все-таки єдина країна. Але якщо в Коктебелі вона з одних причин тряслася, то у Луцьку зовсім з інших, з прекрасних. Луцький целюліт вийшов на прогулянку в патріотичному шатному вбранні. І от вони трясли. І взагалі цей рік був роком, як це називається, господи, я сьогодні не могла згадати це слово, і тверк.
Тверк. Дівчата тверкали, скільки можливо і неможливо. Ну і, власне, не можу вам повторити уже баянне відео, яке я навіть уже в відеоблогах Рагулів показувала, але все-таки воно настільки ілюструє маразматичність розповсюдження тверку по, ну, на цьому континенті, що його не можна не згадати. Так, що ще? Ну, власне, тверк йшов по нашій планеті безжально, безкомпромісно. Світське життя почало знову ж таки повільно відроджуватися. Одеський кінофестиваль, знову ж таки, не можу згадати. Я вам сказала про те, що вони щороку були талановиті. І от минулорічний фотозвіт я вам, звичайно, не буду показувати. Ви можете самі відгортати і подивитися. Але бачите, завжди дівчата знали, як себе подати. Хто це такі? Подивіться на ці обличчя. Ви впізнаєте цих зірок? Я щось не дуже. Чи це не дочка якогось голови колгоспу, а ось тут от красуня і красень у чудовому зеленому вбранні. Або ось персонаж, який прийшов з підписом «Одесит», ніби не видно, що він одесит, і що у нього прекрасне почуття гумору, і він вдягався так, щоб це почуття гумору на червоній доріжці продемонструвати. Одним словом, Одеський кінофестиваль, «Покази мод» теж у 2015 році були, і вони були дуже активні, і такі ж безжальні, як і раніше. Вони були там, це були регіональні покази моди, це, здається, знову ж таки, Одеса, і видно, що це столиця гумору, тому що там намагалися ці покази мод, ну, я не знаю, що це майка-алкоголічка, ну, тобто людину в дитинстві травмувала майка-алкоголічка, і він з цього вирішив зробити колекцію. Я не знаю, що це символізує, шлях, ну, там написано за спиною, шлях у майбутнє, погляд у майбутнє, але мені здається, що це погляд у якісь девіації. Он там от є Ктулху, який впав обличчям в київський торт. Ну, не знаю, можливо, це погляд у майбутнє, можливо, це погляд у якісь девіації, але кому я буду говорити про безжальність моди, якщо мода настільки безжальна, що іноді заходить за якісь межі, і от Ліля Кіш, вона не виняток. Як ви пам'ятаєте, в цьому році загинув Кузьма Скрябін, і от вона зробила йому трібут такий. Прийшла у сукні з його портретом, ну, виглядає це дуже гидотно, насправді. Хоча безжальнішими за українську моду можуть бути тільки пластичні хірурги. Не можу сказати, що це були українські пластичні хірурги чи не українські, але якщо це були українські, ті, які вдосконалили Ганну Герман, то вони справжні патріоти, тому що хоч вона і намагається розповідати всім, що ні-ні-ні-ні, це все припарочки, хороше освітлення, але очевидно, що з нею щось сталося 2 роки тому, і воно продовжує в ній вирувати, тому що, як ви пам'ятаєте, декілька місяців чи 2 тому я згадувала вам про її цитату, про те, що Україну взагалі придумав придумав Ленін, а об'єднав Сталін, а в Європу взагалі вів Янукович. Так що я думаю, що пластика і розумові здібності, вони теж десь пов'язані. Ну і 2015 рік, він був розквітом кохання, тому що дуже багато було передач на цю тему, навіть в ДНР знімали передачу про кохання, і виглядало це до непристойності смішно. Та аксіома, а не діарія, мені чується в цьому тексті. І взагалі естетика така радянських чорно-білих фільмів. Ну от, власне, ДНР це прийняло, і в ДНР почали з'являтися шлюби. Між, не побоюся цього слова, між ополченкою куклою і ополченцем БМВ. Якщо вам ще недостатньо страшно, зараз я вам покажу це на відео. Готові ли ви всю життя бути вірним, преданным, любящим мужем, да, надеждой и опорой. Да! Да!
ви бачите, він там стояв на початку і такий думав, о Боже, що я тут роблю, навіщо я тут взагалі? А потім такий, ну треба. Я не знаю, скільки його там катувала ця кукла, але от, власне, ну, мені здається, що цей шлюб можна визнати недійсним, якщо вони, звичайно, все ще живі. З іншого боку, хочеться нагадати вам ще один приклад фільму про любов, але це вже російський серіал і... Ну, любов – це така штука, вона, ну, у неї є свої вибрики. Що таке? Ілля! Ілля! Ілюша! І це таке, а? Ну, Ілля! Де сиськи? Сиськи, где эти, я спрашиваю? Ну, Илья! Ой, Илюша, ты что, меня кинула, что ли, а? Это что такое, а? Это что за прыщи? Илюша! Что? Что, Илюша? Аж страшно дивитися. Ну, це класика російського серіального мистецтва. Власне, ким треба бути, щоб такі сюжети придумувати, таке знімати, видавати і робити з цього серіал, я не знаю. Але на цьому 2015 рік ми закінчуємо. І от... Прийшов 2016 рік і стартував він яскраво, хочеться зразу задати темп, тому що зараз будемо знову веселитися. Зараз ми вже менше, ну, точніше, треш ми будемо бачити, але він настільки несамовито сумний, тому що той треш, він сумний, він дуже сильно нас стосується. А треш Ірини Білик, він веселий, він стосується виключно Ірини Білик. Ці білі рози. Я не знаю, чи було Діду Морозові добре з Іриною Білик, але очевидно, білий порошок Діда Мороза дуже Ірину Білик звеселив і надихнув на незворотні процеси в її організмі і, власне, на таку творчість. І от я подивилася, що наш шоу-бізнес дійсно почав прокидатися. І що час, знову ж таки, виходити з регулями, тому що за 2 роки я, може, написала постів 70, що дуже мало, це 35 постів на рік, не 70, господи, сторінок 70 на кожен 10, постів 700, це дуже мало було для регулів. І тут я вирішила, що, ні, не 700, щось є, 70 все-таки. Одним словом, не будемо рахувати, я мало постів написала. І тут я вирішила, що треба повертатися на велику сцену, і навіть написала для вас пост повернення. І знову ж таки в ньому фігурувала Ірина Білик. І я написала, що все було дуже серйозно, все було переважно гнітюче, але дуже важко стриматися, коли бачиш Ірину Білик в образі хтивого, напівпритомного, але досить зосередженого глиста, що символічно протискається саме чомусь поміж дуб. Це, до речі, такий її подарунок від коханого, що тільки додає пікантності, бо вона сама собі без чоловічих дуб у кадрі Ірина для нього, вочевидь, не така сексуальна. І от я побачила фотографію Ірини Білик і вирішила, що знову-таки треба повертатися на ниву рагулів, косити їх і косити своїми постами, сарказмом, сатирою. Тим більше було що. Але через те, що я вирішила якось змінити дещо формат, а взагалі формат рагулів, він змінюється постійно, кожен рік не схожий на інший. Незважаючи на те, що весь час пишу його я, але і мої настрої, і зміни в суспільстві, і все це змінюється, що я навіть вирішила, я ще не була готова до відео формату, але я вирішила, що свою фоточку можна викласти на рагулі і виклала її в найкращому з варіантів. Андрій Зубери, я не можу на це дивитися. Одним словом, я хотіла показати, що я теж працюю над собою, що я теж іноді буваю жирна, негарна і потворна, і що я бачу свої недоліки, що мені хочеться їх виправляти, і що... Ну, насправді, рагулі, вони як можливість покритикувати, так і можливість отримати якийсь фідбек і вдосконалити і себе. І я написала цей пост, розказала про те, що я займаюся спортом, рекомендувала той спортклуб L-Sector, в який я ходжу на спорт. І ви можете вважати це рекламою, але насправді вони зробили з мене людину здорової людини. З іншого боку, в моєму житті було все одно дуже багато нездорового, тому що я продовжувала активно писати на рагулі, збирала різний треш-угар і... От, наприклад, один з таких трешів і угарів був конкурс краси «Міс СССР». Вітаю. My name is Світлана. I'm representing Ukraine, because it's the most beautiful country in the world. Vote for me.
Добрий вечір. I hope I can win this competition because I have everything to be first. I wish good luck for all girls and it will be very good experience in my life. Vote for me. Vote for me. Я, ви знаєте, насправді я завжди мріяла, коли дивилася це відео. Я ж не знала, що буду вести лайв Рагулів, що я теж так сяду і така vote for me. Але це ще не все, там ще є дві кандидатки, я теж хочу вам їх показати. Я просто зробила таку коротеньку перебувочку, щоб ви трошки відпочили, а кандидатки теж дуже гарні і, ну, все дуже гарно. Winner of this competition should be a lady and a good role model. I'm this kind of person, that's why I should be a next Miss USSR. Thank you. Vote for me. To be queen of the beauty doesn't mean just to keep your beauty appearance. I want to be perfect for you. And I hope you're gonna vote me. I hope you're gonna vote me. Вибери мене, вибери мене, птице щастя завтрашнього дня. Vote me, vote me. Ну, звучить воно трошки англійською мовою, воно звучить трошечки похабно, ця фраза. Отже, було весело, вже ставало весело, проходили всі ці, я не буду вам показувати фотозвіти, тут я вже полінилася підбирати фотографії, але були і конкурс краси Міс Блонд, і вечірки Завідна невеста, на яких позбирали усіх завідних невест або тих, хто хочуть стати ними з усіх усюд. Були Одеський кінофестиваль, звичайно ж, були якісь, ну, фешн-віки, про які навіть, ну, я, бачите, я, до речі, про тижні моди взагалі не згадувала, тому що, ну, це надто глибоко треба занурювати, про них можна робити окремі випуски, можливо, на 9 років Рагулів я якраз зроблю огляд українських тижнів моди, можливо, я до цього доросту. Було дуже-дуже весело, і, зокрема, було весело, тому що шоу-бізнес почав прокидатися, і можна було дивитися за поверненнями тих, хто уже давно, здається, зайшов у пекло, але ні, пекла випускають, як виявилося, тому що Асія Ахат повернулася на сцену зі своїми неповторними голосовими даними. Асія Хат, жаль, ви не бачите, як я тут танцюю під кожен з треків, тому що мені треба задавати якийсь ритм, бо важко сидіти перед камерою і не бачити жодної вашої реакції, я бачу ваші коменти, плачучі смайлики, це ж наша любимиця Асія Хат, дуже дякую, що ви коментуєте, обов'язково все почитаю, дуже вдячна, що ви зі мною. Отже, крім повернення Асія Хат, звичайно, продовжувалися якісь традиції. Наприклад, продовжувався 95-й квартал з його досить плоским гумором. Ну, не знаю, я не люблю гумор 95-го кварталу, він мені здається досить примітивним, і іноді він заходить за межі. Тому що вони замість того, щоб критикувати щось, що дійсно достойне висміювання, чомусь жартують іноді максимально недоречно. Наприклад, так. Обратите внимание, Путин, мы все говорим, Путин бессовестный пристал к Украине. Да может быть, не случайно, потому что Украина красавица. Она ему просто нравится. И судя по его поведению, она ему нравится больше, чем Кабаева. Ага-ха-ха-ха, який смішний жарт на третьому році війни, здається, це третій рік був, чи четвертий з країни. А, вона просто йому нравиться. Це от чим відрізняється Зеленський від Ірини Білик, яка сказала, давайте всі зв'язди прийдуть, візьмуть Порошенка і Путіна, візьмуть їх за руки, і, в общем, всі ми поміримося, і все буде хорошо. А тут хочеться, знову ж таки, взяти ліхтарик і посвітити вухо, щоб перевірити, чи буде світло з очей. З 95-го кварталу я взагалі декілька, ну, я не дивлюся їх виступи спеціально, тому що в мене не вистачає нервова система, але якщо щось чую, то я прямо, ну, от всі жарти, які я випадково чую, я потім викладаю, всі вони можуть потрапляти на Рагулі, і от один жарт я не змогла повз нього пройти, тому що люди чомусь регочуть, але, ну, це не смішно. І Україна.
Фестиваль, который будет 4 дня знакомить вас с украинской культурой. Да, да, мы народ, у которого культуры хватает всего лишь на 4 дня. Ми, це, до речі, вони не в Україні, здається, виступали, тому що в Україні дуже хотілося почути реакцію аудиторії. Народ, у якого культури хватає на 4 дня, вони поїхали з гастролями за кордон, здається, вони це в Юрмалі, цей монолог говорила. Ну, над собою теж треба вміти сміятися, але не настільки тупо. Тому що це дуже тупий жарт. З іншого боку, можу сказати, що української культури вистачить не те, що на 4 дня, та ми навіть про одну букву можемо зробити такий сюжет, що на 4 дні тільки обговорювання цього сюжету стане. Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма TV Абетка і я її ведуча Олеся Гайова. А поруч зі мною мої спритні помічники Назар і Соня. Привіт! Давайте пригадаємо літеру, яку вивчали минулого разу. Скажіть, будь ласка, на що це схоже? На літеру Ф. Правильно, на літеру Ф. Саме її ми вивчали минулої програми. Сьогодні я вас познайомлю з новою літерою. Вона називається Х. Х. Ну, про літеру Х я вже не готова була дивитися сюжет, але літера Ф мені дуже сподобалася. Бачу, що там поприходили, вже пишуть, що вата там, бо є якісь в коментах. Друзі, не сперечайтеся, шукайте спільні точки зору, або не шукайте, ну, як хочете. Одним словом, у вас повна свобода. Що ж, ну, закінчуємо. Ми відходимо до кінця, тому що я не буду дуже багато розповідати про 2016 рік, надто він недавно був, можете зайти і почитати все у блозі, тим більше, що у мене був максимально детальний підсумковий пост. Єдине, що хочу сказати, що потроху почали знову ж таки втрачати страх ті, хто його знайшли після революції. І почали використовувати дітей, в тому числі, для політичної пропаганди. Найгидотніша річ, яка взагалі може бути. Але вона у нас існує. На виборах і слідчих заслужених пакет. Ну, щоб завершити все це позитивною нотою, я хочу вас потішити. Моя улюблена героїня світських хронік, кульбаба, телеведуча, красива жінка, спортсменка, стала співачкою. Вона заспівала прекрасну пісню. Хочу, щоб ви її послухали, а потім після неї звернуся до вас зі своїм зверненням майбутньої кандидатки в президенти України. Ну, давайте послухайте, а потім звернуся. Що буває, коли ти хочеш зробити кар'єру з акторки порнхабу, але не вистачає сміливості сказати собі правду і імітуєш це співочою кар'єрою. Ну, так мені здається. Але ви запам'ятали, вона там співає, будь ласка, не кажи, що ти хочеш зупинитися. І от я до вас хочу звернутися з таким же зверненням. Я дуже вдячна за те, що ви читаєте, коментуєте, берете участь у створенні цього блогу, тому що найсмішніше – це дійсно ваші коменти. Я дуже часто заходжу, перечитую і регочу, тому що, ну, само себе перечитувати теж, у мене пам'ять дівоча, цікаво, але ваші коменти, вони безцінні. Я дуже вам вдячна за те, що ви продовжуєте бути зі мною і залишайтеся, тому що я вас не збираюся нікого
покидати. Ми будемо робити нормальні вже огляди, власне, того, що відбулося. Через те, що два останні випуски були підсумковими, я в наступному зроблю випуск за 3 тижні всього того трешу і угару, який відбувся, і почну активніше писати, знову ж таки, на сторінку у Фейсбуку, тому що, ну, трошечки у мене було з графіком проблематично. Але, будь ласка, залишайтеся, мені з вами весело, ви класні, навіть якщо ви зі мною не згодні, сперечаєтеся, критикуєте. Ну, тому що в суперечках і знаходиться істина. Я створила цей блог для того, щоб поділитися своїм суб'єктивним баченням того, що мені подобається чи не подобається у цьому світі. Ви можете мені писати те ж саме, ми можемо спілкуватися і нехай цей ресурс живе, тому що на ньому принаймні весело. І незважаючи на те, що іноді бувають моменти, коли хочеться плакати і не залишається ніяких, взагалі, ніякої віри в те, що щось стане кращим, завжди можна замість того, щоб плакати, почати сміятися, висміюючи весь цей маразм, треш, угар і додаючи до нього трошечки сенсу через гумор. Люблю вас усіх і, як завжди, залишаю з відеороликом, на якому я можу з вами попрощатися. І ви, власне, можете мені написати ще якісь коменти, у вас є хвилина. Повторюю відеоролик з кульбабою. Цілую, люблю. До наступної п'ятниці.